Усіх вітаю, ви на каналі «Сій час». Мене звати Ангеліна Пичик. І прямо зараз разом зі мною Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України в 2005-2010 роках. Микола Григорович, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава! На початку нашої розмови, друзі, обов'язково підпишіться, якщо не зробили цього досі. Та, будь ласка, будьте активними під цим відео, коментуйте і ставте нам вподобайки. Микола Григорович, ми з вами спілкуємось у понеділок, 4 листопада. Вранці повітряні сили звітують, що українські ППО знищили 50 російських дронів внаслідок цієї нічної атаки. Всього росіяни запустили по Україні 80 ударних дронів та безпілотників невстановленого типу. Збивали, зокрема, у Київській, Сумській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Жертомирській, Черкаській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Ну і твердять про те, що ще 27 ворожих безпілотників локаційно втрачено в різних регіонах України. І ще додам, що також війська Російської Федерації ввечері 3 листопада атакували вже авіабомбами Харків. Під удар потрапив супермаркет. Наразі відомо про 14 постраждалих. Моє питання пов'язано із тим, що зараз відбувається по суті, атака великою кількістю безпілотників по Україні з боку Російської Федерації. І з чим пов'язано те, що росіяни якось начебто рідше застосовують ракети, натомість ось таке засилля шахедів? В першу чергу Путін сьогодні вибрав стратегію проведення наступальних операцій в 6 стратегічних, так сказати, секторах лінії оборони наших Збройних сил і нанесення ударів безпілотниками по всій території нашої держави. З одного боку, показати перспективу, що він має успіхи на фронті і поставив завдання до настання відповідно холодів. Це приблизно до 1 грудня захопити Донецьку, Луганську область і просунутися на Харківському і Запорізькому напрямку. З іншого боку, тиснути на громадян України способом терору, прямо підкреслюю, терор вибірковий. Це шахеди, які летять фактично по всім областям, але націлені на цивільні об'єкти, на житлові будівлі, на торгові центри, на енергетичні об'єкти. І в цілому створення такого психологічного стану, що люди будуть жахатись, матимуть, так сказать, невизначений стан щоденно, і таким способом дають масованими атаками і демонстрацією начебто успіхів на фронту подавити якраз дух людей. Це саме головне, тому що багато аналітиків російських, міжнародних говорять про те, що Росія передбачає швидкі наступи і що наші громадяни не згенерують якраз сили, опору і не відстоюють нашу державу. Сталося не так. Тепер Путін зрозумів, що це була стратегічна помилка. Як можна додавити? Зрозуміло, кожен день терор. Єдиний формат для нього прийнятний. Він інших методів не бачить. І тим більше переговори сьогодні він рахує недоречними до того часу, поки він не доб'ється ряду, як він говорить, перспективних успіхів на фронті, що поки що в нас немає особливих напрямків і можливості захищатися ефективно. З іншого боку, тероризувати людей. Оце сьогодні стратегія. Чому тільки безпілотники? Тому що це якраз модель дуже вдала. Вона, по-перше, психологічно діє безпосередньо людей, змінивши тактику. По-перше, їх дуже багато. Наприклад, сьогодні ми говоримо там під 80 чимось, вчора 96 до 100, от позавчора теж до 100. Тобто все збільшує кількість безпілотників, вони збільшують в 4 рази їх виробництво. Тому такі точкові удари і баржування над буквально будинками, над центрами, де знаходяться люди, або, наприклад, комунальні підприємства енергетичні, яким постійно загрожує, це створює таку, крім реальних вражень і відповідно загроз життю, здоров'ю людей, що вони роблять не тільки безпілотниками, але і ракетами, поки тактичного рівня, і кабами, як по Харкову бачимо, по Запоріжжю, по Сумах, от щоденно по іншим містам. От поряд з тим, дійсно, це постійно ведеться активна інформаційна робота, що Україна не хоче йти на переговори на умови Росії. Путін начебто готовий до такого сценарію, от, але ні керівництво держави, ні українці не готові. Тому спосіб, як вони сказали, примушування сили терором намагаються це зробити. Безпілотники – це така індивідуальна модель тиску на людей. Ракети, ми говоримо, да, вони їх зараз накопичують, і ми передбачаємо, що це може ще буде черговий етап уже стратегічних ударів, особливо по конкретним цілям. Це енергетичні об'єкти, але це ближче до зими, коли вже настануть холода, коли відчутність буде велика. Це, відповідно, наші енергетичні, наприклад, центри не тільки такого
ну, я сказав, звичайного типу, а це, наприклад, інфраструктура біля атомних станцій, тому що 75% електроенергії виробляється на АЕС. І це треба дійсно Путіну нейтралізувати, і він не раз вже відпрацював програми, ну, нанести не прямо удари по атомним станціям, тому що це надзвичайно величезна катастрофа буде і для всіх таких громадян інших країн. А якраз по інфраструктурі, по системам управління, керування, забезпечення цих станцій. Це ще одна тема, а це робиться ракетами. Тобто ми бачимо, що Путін планує і терористичні атаки іншого типу, але це більш вразливі будуть, більш масштабні. І ми готуємося до таких сценаріїв. Зараз поки сценарій йде оцих масованих атак шахедами і удари прифронтовій зоні, включаючи Харків, різними типами озброєнь, щоб тероризувати людей щоденно, щонічно. Так, Микола Григорович, звісно ж, зараз увага прикута до подій у Сполучених Штатах Америки. З'явилося повідомлення, принаймні про це пише Washington Post, що нібито як у Кремлі тихо вболівають за Трампа на виборах у США. Хоча публічно Росія і вдає, що байдужа до результатів. Як розповідають журналісти цього видання, серед російської еліти нібито як зростає очікування перемоги Трампа з надією на шанс закінчити війну проти України на умовах Москви і потенційно перекроїти карту глобальної безпеки. Ну, правда, видання додає, що плани Трампа щодо припинення війни в Україні можуть бути неприйнятними для Російської Федерації. Що ви думаєте про це? Чи дійсно зараз в Кремлі роблять ставку на перемогу Трампа? Ну, перш чергу, вони аналізують зараз ситуацію, які можуть перспективи кандидатів. Дійсно, по різним каналам іде підтримка кандидата Трампа, але це неофіційно. Це вплив на діаспору, вплив через різні, так сказати, системи лобування, а вони є під прикриттям навіть американських, міжнародних організацій, вплив на окремі сектори діаспори і окремого бізнесу, який заточений на Росію. Ну, наприклад, сам Ілон Маск не має непогані стосунки з Путіним і, відповідно, з російськими олігархами. Тому в даний момент цей формат враховується. Але те, що чи зміниться системна політика, я знаю, чи добре, і, ну, не тільки діючу адміністрацію, але і Трампа, період його президентства, був навіть на всіх інформаційних заходах і закритого навіть типу. От, розумію, що це людина неординарна, вона часто приймає неадекватні рішення, але потужна команда часто, як я маю практику, скеровує його в тому напрямку, який дійсно відповідає інтересам США, лідерству в світі і інтересам глобальної безпеки. Тому я не думаю, що Трамп, навіть при тому, що Росія десь на нього ставку робить, так тихо, як ми говоримо, він різко поміняє позиції і буде підтримувати якраз російський сценарій. Тобто була запропонована модель миру, але зрозуміло, це модель, яка передбачає і принцип міжнародного права, якісь, можливо, перехідні етапи, які будуть прийнятні або неприйнятні для України, але ми будемо притримуватися якраз нашої чіткої позиції, суверенітету держави, підтримки країн світу, які дійсно стоять на нашому боці, і рішення Генасамблеї ООН щодо агресії Росії і необхідності відтворення суверенітету нашої держави, як підтримують практично всі члени НАТО, включаючи Туреччину, яку буквально чітко позавчора позиціонував міністр закордонних справ, який сказав, що вони за переговори, за мир, але за забезпечення суверенітету України. Точно такі ж принципи, я просто відчуваю, буде підтримувати Трамп, його команда. Я знаю, яка команда формується, якщо він стане, ще ж невідомо, чи він точно буде президентом. Каміла – це продовження, як правило, політики Байдена, ми своїми нюансами. А от Трамп – це вже будуть активні дії щодо ініціатив миру, от умов миру, тиску на Росію, тиску на Україну, тиску на наших союзників і домовленості з третіми країнами, включаючи Китай, Індію, Бразилію, Туреччину, от які б займали спільну позицію. Це буде нова модель домовленості. Я думаю, що в цій ситуації наша позиція повинна бути активна, розумна, щоб вона відповідала і інтересам України, і інтересам глобальної безпеки. Це що буде об'єднувати країни світу і буде правильно рятувати Трампа, особливо його команду, яка буде його направляти в зовнішній політиці. Що він здасть інтереси прямо Росії, цього точно не буде. Я просто знаю його реальні дії, і перші джевеліни в Україну поставлялись під час президентства Трампа. Тому якщо він стане президентом, я думаю, що такого прямого позиціонування щодо підтримки плану миру Російської Федерації точно не буде. Але якраз які інші умови, тут треба вести велику
оперативну дипломатичну роботу з командою Трампа і з іншими країнами. Ви згадали про те, як Трамп надавав Україні джавеліни, при його адміністрації було прийнято дане рішення. А як щодо Томагавк? Чи здатна буде адміністрація Трампа, на ваш погляд, якщо дійсно перемога буде за Трампом, надати Україні саме таку зброю? І зустрічне питання про Камалу Харріс. Її адміністрація, чи буде здатна на таке рішення? Я думаю, що Камала Харріс, вона буде ще утримуватись якийсь час. Вона залежить від того, як буде виходити перспектива на фронті. Єдиний формат, який за Камали передбачає, що збільшення якраз поставки озброєння, техніки, боєприпасів звичайного типу і особливо для застосування на лінії фронту і окупованих територіях. Це точно. А от інші формати, це треба працювати також. Нічого не буває так, що вони там прийдуть, скажуть. Як правило, я маючи велику практику роботи з американцями, європейцями, десь китайцями, тільки добиваються в конкретній глибокій роботі з потужними аргументами щодо інтересів цих країн, інтересів глобальної безпеки, недопущення глобальної ядерної війни, в яку загрожує Росія. А тоді, а що ми спільно будемо діяти? І як виконати цю велику роботу Україна при підтримці якраз чи адміністрації Камали Харріс, чи адміністрації Трампа. Трамп може бути такий, знаєте, бунтарський, але дуже позитивне рішення. Він може сказати, як він говорив Путіну, або домовляємося на принципах міжнародного права, або я передам Томагавки і дам можливість відповідно наносити по всім територіям Російської Федерації. Пам'ятаємо, як ми свій час працювали щодо пакету 61 мільярд, коли Трамп і вся команда говорить, та нікого не буде в житті, тому що ніколи. І наш президент говорить, та не вийде нічого, як правило. І Путін вже аплодував, що Трамп не погодиться і не проголосує. Проводив роботу з Трампом, конкретні були аргументи, надкритичні, прямо скажу, і проголосували. І в той же момент Трамп сказав, перед тим, що мир, ми домовимося з Путіним, друг Путін, тут він сказав, якби я був президентом, я б наніс би удар, як вони напали на Україну, прямо по Кремлю. Прямо по Кремлю. А Джонсон сказав, що давайте дозвіл пане Байдена, президента США, на застосування атакамців по території Росії. Тобто зміна формату може бути дуже активна, ефективна в плані примушування Росії до миру. Але це не буде на пустому місці. Я ще раз кажу, професійна велика робота тих людей, які це вміють робити, на жаль, сьогодні ми не дотягуємо. От в такому форматі подаємо плани перемоги, а вони не погоджені з країнами-учасницями. Саме важливо. Як правило, повинні всі плани опрацьовані глибоко з конкретними країнами, з уповноваженими відомствами, з керівництвом країни, а тоді вже пропонується на формат ЗМІ і затверджується успішно і системно реалізується. Оцей сценарій повинен працювати при Камалі чи при Трампі, хто б не був. Тоді буде успіх. Не можу не спитати, зараз про це починають говорити, чи можлива заморозка війни по лінії фронту. Адміністрація, Офіс президента України сказав неодноразово, що такий сценарій є для нас неприйнятним. Але чи бачите ви тенденції, власне, до цього? Я бачу, що є дійсно позиція ряду політиків країн. От, наприклад, те же, ну, якщо не нашого блоку, прямо НАТО або Євросоюзу, це і Індії. Моді безпосередньо все за цю тему якраз припинення військових дій і відповідно встановлення рівня розмежування, можливо, так сказати, буферні зони під міжнародним контролем. Це підтримує позицію Китай, Бразилія і тому подібне. Але це нова ескалація. Які б лінії розмежування не були, і міжнародні сили, я пам'ятаю, і в Грузії, і в Придністров'ї, там домінувала Росія в військовому, політичному, оперативному форматі, а тим більше по нашій державі. Тому в даний момент ми передбачаємо, що ми не будемо погоджуватися на таку модель, що заморожено конфлікту по лінії сьогоднішнього, так сказати, фронту. А дійсно, це повинно бути передумова, яка б забезпечує вихід із Росії з ряду окупованих територій. Можливо, перехідний етап може бути по Криму, але це тема для активних дискусій і гарантій. Оце опрацьовував свій час ще при Обамі, особливо при Трампі, при Байдені такі сценарії. І коли формувалася нова модель світопорядку, вона була негласно започаткована, а тоді трохи відтягнулася, зараз знову стало питання. Тоді якраз і була тема, щоб Росія відійшла з Донбасу повністю, Крим перевести в міжнародну зону без визначення ідентифікації, от під міжнародним контролем, а тоді перейшла знову до України, тобто мирним шляхом. І всі погоди, включаючи Сінзепіна, і Трамп цю ж тему озвучив у Хельсінкі Путіну, і той не заперечив. Тобто повернутися можна, але для цього потрібні аргументи із боку Трампа,
Європи, то також приєднання до цього Китаю, Бразилії, Туреччини, Японії і ряд інших країн, тоді буде перспектива. Якщо будемо говорити тільки про заморозку, зрозуміло, це нам, так сказати, невигідно, ми втрачаємо територію надовго, як Північно-Південна Корея, і постійна ескалація нових військових операцій. Україна вперше задала удару по корейським військовим у Курській області. Про це повідомив голова Центру боротьби з дезінформацією при РНБО Андрій Коваленко. Ось як каже, перші військові КНДР вже потрапили під обстріл на Курщині. Однак не наводить подробиць, а у Росії це не підтверджували. Микола Григорович, чи відомо вам щось про подібне? Ну, в першу чергу, ми говоримо про тисяч три приблизно. Зараз там підвищується кількість. Прибули на Курщину, проходять злагодження, і деякі представники спецназу вже приймали участь у відповідних операціях. По попередньому оперативним даним, декілька осіб з числа корейського спецназу були знищені. І є фіксація незалежних ЗМІ цих корейців. Це вже вказано те, що є конкретні докази наявності цих військовослужбовців на території Росії і участі їх в бойових операціях. Друга складова були, відповідно, військові офіцери, інструктори в Донецькій області, які також два чоловіка, за передніми даними, загинули і зафіксовано незалежними засобами контролю. І це ще вказує про те, що вже корейські військовослужбовці нарощують свої зусилля присутності. Єдиний формат, який є перспективою. Якщо ми говоримо про 3-7 тисяч, говорить, наприклад, наші ЦРУ і інші наші партнери, це ще не критична маса для того, щоб вони мали вирішальні якісь важливі можливості на фронті. Але що Північна Корея таким способом вступила вже в війну, порушивши всі принципи міжнародного права і зобов'язання, які брала вже Північна Корея, не вступати в війни, не сприяти іншим країнам, які ведуть військові операції, вона все це порушила. А це напружує ситуацію не тільки щодо нашого фронту, і ми будемо проводити ці операції активно. Ми бачимо, що ми кожен день 1400-1600 знищуємо. Практично навіть 7 тисяч, або 10 – це на тиждень роботи. Такої активної, тяжкої, правда, але складної. Які, до речі, корейці, ці не мають ні бойового зладження, ні комунікації з російським керівництвом, ні сумісності по військам озброєнь, тим більше їм вручили російську зброю, з маркуваннями відповідними, з виконанням команд, які дійсно потрібно для того, щоб спільно діяти. Це величезна проблема. А величезні втрати можуть привести до того, що ці інші корейці будуть тікати або протидіяти тим представникам, які будуть намагатися їх змушувати йти в атаки. Це ще внутрішній конфлікт, про що говорять російські офіцери між собою, що це буде проблема головна. А міжнародна – це дійсно потужний тиск з боку Південної Кореї, раз, і підняття рівня боєготовності на кордоні, а це буде змушувати кінцентрально концентрувати туди війська, туди увагу. Це попередження глави Пентагону Остіна, що вони готові нанести всі, так сказати, моделі дії і удари, як звичайним ракетним озброєнням, так і балістичним ядерним. Це випадку, так сказати, вже загострили ситуацію з Південною Кореєю, а це вже те, що змушує Кім Чен Ін дуже напрягтися. Тому що в свій час, коли проводив по ньому операції, також американці дійсно завершили тим, що дійшли до цієї домовленості, але Північна Корея відступила. Пам'ятаємо, теж той же Трамп, той період був президентом, вони вже навіть зустрічалися двічі з Кім Чен Ином по результатам великої оперативної роботи, попередженню мілітаризації і розробок ядерних програм. Зараз треба діяти і на полі бою, щоб показати, що ми ефективно їх знищуємо, і відповідно на міжнародних фронтах, щоб був потужний тус на Кім Чен Ина, щоб він не бачив перспектив задіяння нових ресурсів разом з Росією проти України. Пише південнокорейське видання про те, що нібито як Північна Корея затребувала від Росії за участь у війні 600-700 тисяч тонн рису на рік, передачу космічних технологій та виплати для солдатів північнокорейських по 2 тисячі доларів. Найважливішим пунктом угоди двох країн є те, що Росія пообіцяла режиму КНДР воювати з його боку у разі конфлікту із сусідами. Як думаєте, чи правда це? Я думаю, що це просто сигнали попередні, от які дає південно-корейська розвідка, і це правильно, на упередження. По-перше, щоб ми чітко бачили, що Росія порушує всі принципи нерозповсюдження, тому що передача космічних технологій
це які використовуються Північною Кореєю для формування балістичних ядерних ударів, оце вже напружує весь світ. Не тільки США, Японія, Південна Корея, які безпосередньо в зоні враження, але й Китай, який проти цього і чітко висловив Путіну попередження щодо недопущення не тільки використання застосування, а й розповсюдження. А це вже буде в піку Китаю. І Китай дуже уважно слідкує, що те зростаючи якраз модель співпраці військової. З одного боку, Північна Корея участь в війні, а з іншого боку, зобов'язання Росії щодо участі в війні може Південної Кореї США. А це вже мілітарний союз, який має використовуватися як проти країн Заходу, а в перспективі, якщо Китай буде намагатися контролювати Північну Корею, а тим більше якісь вирішити питання в Росії, яка програє, це зрозуміло може бути потужний військово-політичний союз проти Китаю в перспективі. І наростання такого союзу також невигідно. Тому дійсно сигнали правильні. Попередньо, я думаю, що так і є, тому що і передача технологій, відповідно зернові і все інше, це для Північної Кореї критично, а от зобов'язання щодо участі в війні Південної Кореї, я думаю, що Росія ніколи не підтвердить. Тому що це прямий виклик не тільки Західному, а всьому світу, включаючи його союзників, як він називає, і Китай, і Індія, і Туреччина, і інші країни. А це явно підірве його позиції, навіть ті, які він має сьогодні в плані економічно-енергетичного співробітництва з третіми країнами. Тому маємо це на меті, цю інформацію доводимо до всіх країн світу, включаючи третій світ. І я думаю, що це буде ще один блок протидії такому союзу. Ну, стосовно події на Курщині, як повідомляє командир відділення 23-ї окремої штурмової бригади Станіслав Бунятов, що росіяни знизили активність у Курській області і припускає, що це пов'язано саме з перегрупуванням військ. Що, мовляв, кілька батальйонів 125-ї ОБРМП вивели на повне комплектування. Подібна ситуація і в інших підрозділів, що, мовляв, через це як корейці заходять поступово на позиції. Як будуть розвиватися події в Курській області з урахуванням тим, що росіяни посилюються північнокорейськими солдатами? Чи доведеться відступати? Чи доведеться нам відтягувати резерви? Як ви це бачите? Ну, в першу чергу ми ведемо мобільну маневрну війну на Курщині. Це не створення окріп районів тільки в окремих секторах, а це якраз і нанесення ударів по російським структурам в різних ситуаціях, перекриття якраз рік цієї формування можливо захисних ударних груп по окремим секторам, де ворог не очікує, відхід, коли вони там намагаються атакувати активно для того, щоб не втрачати наші позиції, а навпаки зманеврувати, а тоді нанести удар. І таким чином ми виграємо. От навіть при тому, що відійшли з ряду населених пунктів і створилася була сіра зона, ми її накриваємо вогнем. А далі маневруємо удари з флангів, удари, так сказати, там, де ворог не очікує. Це якраз ефективна робота наших військовиків. І це якраз підрозділ, який там є. Уже, я прямо скажу, використовують нову тактику ведення війни. І це правильно. От друга складова, те, що підтягується північнокорейці, вказує на те, що Росія не готова направляти додаткові резерви, тому що їх практично великої кількості немає. А сьогодні потребують резерви, як ми говоримо, Курахівський, Покровський, якраз Куп'янський, Запорізький напрямок. Це те, що сьогодні конче необхідно, то, щоб виконати завдання, які ставить Путін. А на Курщину треба ще декілька тисяч або десятки нових людей. Їх немає, бойових підготовлених. Тому це Північна Корея як заміна. Але ще один момент важливий. Виявлення центрів їх підготовки, як говорив Зеленський, нема чим нанести, є чим нанести удари. Це безпілотники, це дальнобійна артилерія різних типів, які б'ють до 40 кілометрів. А це прифронтова зона на Курщині, де дійсно виявляти при допомозі розвідки технічної, дронової, інших ці центри підготовки і нанесення ударів по цим же корейцям. Це те, що дезорієнтує, деморалізує корейців ще до війни. Вони ще не вступили, а тут будуть вже розбиті. Тому в даний момент активна робота щодо виявлення цих центрів, нанесення ударів, а тоді, якщо в крайньому випадку вони рушать по фронту, нанесення балового вогню. Ті не обстріляні, не підготовлені до війни, вони швидко будуть тікати. А тим більше, якщо це буде не злажено з російськими військами, а там проблема, це ще має створити велику проблему самим російським військам, які знаходяться на Курщині уже з боку північнокорейців, які не будуть підкоратися, може бути паніка, а можуть навіть протидіяти, якщо їх будуть змушувати загони йти в бій.
Як ви знаєте, тема мобілізації гостро стоїть і в нашому суспільстві. Колишній речник повітряних сил, полковник Юрій Гнат, який продовжує працювати в повітряних силах, відреагував на появу в мережі інформації про нібито переведення бійців цього роду військ у піхоту. Він сказав наступне: так, підтверджую, направляють не від хороших часів і багато, і це дуже болісно для повітряних сил. Оті направлення, і звісно, це певним чином впливає на загальну картину, але є відповідні рішення, маємо їх виконувати. І розуміємо, чому, зазначив пан Ігнат. Також додам ще до цього, що народний обранець, секретар комітету Ради з питань національної безпеки Роман Костенко, каже, що запланованих 200 тисяч призовників не вистачить для потреб армії в умовах нинішньої ситуації на фронті. І сказав про те, що, як говорив Залужний, треба 500 тисяч. Микола Григорович, чи дійсно така критична ситуація у нас складається із мобілізацією, як її описують фахівці та політики-експерти? Перш за все, дійсно, дефіцит з кадрами є. Ми дуже пізно взялися за активне залучення через систему рекрутинг або, наприклад, сприяння під конкретні бригади. Це передбачалося особливо з початку війни, коли були черги величезні. А тоді, відповідно, перейти до моделі цільових мобілізацій, тобто під конкретні спеціальності, під конкретні бригади, оце був втрачений час. А пішли способ розформування ТЦК, тоді пауза вийшла, мобілізаційна готовність до деяких мірів впала. Тому в даний момент зараз нарощуємо ці ресурси, складно, тому що дійсно великого резерву, як ми говоримо, немає, хоча повинні відпрацьовані стимули. Але якщо ми в цілому говоримо по нашій готовності, ворог, наприклад, має до 650 тисяч на фронті. Тим більше намагаються наступати. В обороні, як правило, все-таки в будь-якому випадку легше. Хоча в окремих секторах, де ворог дуже велику концентрацію військ, мається складно. Але за свідченням секретаря національної безпеки і оборони 5 днів назад пана Литвиненка, ми маємо в військах 1 мільйон 50 тисяч. Ще 160 тисяч мобілізували. Це приблизно виходить 1 мільйон 200 тисяч людей. Величезна, величезна армія, навіть проти Росії. Ефективне використання у всіх напрямках ведення бойових дій, особливо за учням цільово, а не то, що знімати представників ППО, або, наприклад, буває, айтішників направляють замість дронових військ на піхоту. Це не ефективне використання, тому що в даний момент те, що ППОшники роблять ефективно, це захищають громадян України всю державу, включаючи людей, дітей, лікарні, об'єкти інфраструктури і фактично на прифронтовій зоні на полі бою. Це дуже великий рід військ, який потребує спеціалістів високого класу. З іншого боку, це підготовка спецназів. Це дуже важлива тема і піхоти, яка повинна дійсно проводити операції не просто по захисту на фронті, а в тилах з флангів. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, крайній варіант, ми говоримо про Вугледар, де ворог довго намагався пробити це місто, декілька років, цитадель. Але задіяв стару модель, це заход з флангів. І що напрошується? Сили спеціальних операцій, ВДВ, повинні ударити по цим кліщам, південним або північним, і не тільки вночі, наприклад, знищивши їх повністю, зробила паніка. Але цього не зробили. І наші бійці повинні були вийти, тому що передбачалось зрозуміло оточення повністю. І відповідно постраждали всі. Тобто міняти і тактику, стратегію ведення війни. Це дуже важливо. Не кількістю, а мистецтвом ведення війни, як на конкретних напрямках, так і стратегічно, де ворог не очікує. Курщина, ми говоримо, це тільки один повинен бути операція. Таких повинно бути, можливо, по Росії декілька і по окупованих територіях ще. Але для цього треба підготувати сили і засоби. Тому мільйон з чимось – це вже велика, величезна кількість і армія. З іншого боку, є великі резерви. Військові частини, не ППОшники, знаходяться часто в тилах, які дійсно треба подивитися. Це сотні тисяч людей. Сам Сирський про це говорив, ревізію проводимо. Ревізія повинна завершитися, що більше 600 тисяч повинні бути задіяні в військах конкретно. Друга складова – це силові структури і військовий блок. Завжди в всіх війнах силові структури мінімум 50% свого складу, який приймав присягу, який освоював методи ведення війни і боротьби з злочинцями, терористами і тому подібне, повинні бути задіяні в цьому секторі. Не для внутрішніх тем, не для репресій. Сьогодні народ навпаки стоїть проти Росії. Тут треба, щоб вони були задіяні як спеціалісти високого класу, як люди в погонах, конкретно на війні. Це ще декілька сот тисяч, 200-250, які можуть бути буквально найближчі тижні задіяні в таких операціях.
нехай не безпосередньо в окопах, але в інших, так сказати, заходах, де дійсно потрібно і важливо їх використовувати. Тобто вміло використати те, що сьогодні є в нас в військах, в силових структурах і цільові якраз призиви, а не просто хапати на вулицях, які доповнять ті або інші види збройних сил. Я рахую, що цього достатньо. Росія скільки також немає. Ще раз підкреслю, 650 приблизно тисяч, ну нехай навіть 700. А ми стоїмо в обороні, і ми маємо відповідно резерви. І особливо тут важливо не тільки кількісна і уміння вести війну, а якраз те, що ми виробляємо або поставляють наші союзники. Це технологічні переваги. Оце проблема ЛКС ОПТА. Це дійсно Зеленський говорив, що велику частину не поставили, і над цим треба активно працювати, щоб всі види і ракетних систем, нехай не без використання ще поки по Росії, але на території окупованій, на фронті, це свята справа, що вони були. І Хаймерси, М-270 на 80 кілометрів і знищують любі воєнні об'єкти. Точно так же і артилерія, САВ, які б'ють на 40 кілометрів, зенітно-ракетні війська 40-50 кілометрів. Це танки, БТР, БМП, Бредлі, наприклад. Ті, що дійсно можуть створити величезні, потужні ударні групи або захисні споруди. І втрою ситуацію – це формувати захист. Це система укріплення. Росія тільки приходить, зразу будує бетонне укріплення на наших територіях. Ми повинні давно збудувати. На всяк випадок, нехай навіть не буде наступів, але створити ці укріпрайони, щоб, по-перше, ми були готові, мали потужні можливості захисту в випадку нестандартних ситуацій, і ворог знав, що там не пройде. Я думаю, що тут не більш глибока робота повинна бути військових, наших, так сказати, потужних економістів, господарників, які формують ці позиції, от, і наших дипломатів, і розвідників, які забезпечують зовнішні підтримки, військові боєприпаси, озброєння, фінанси. Все на часі, але повинна зробити зараз професійна сильна команда. Часто до цього не долучені багато професіоналів. Росіяни зараз лізуть, ви про це так само говорите, про те, що там на різних напрямках, по суті. І от маємо цифри, що за останню добу з 3 на 4 листопада росіяни втратили на фронті 1300 солдатів, а загалом з початку повномасштабного вторгнення втрати Російської Федерації перевищили вже в 700 тисяч військ. Про що це говорить? В першу чергу, ці цифри вказують на те, що Росія позбулася цілої професійної армії. Якщо ми говоримо не просто армійський корпус, як ми визначаємо, а армії в принципі. На момент агресії вона мала в реальних військах 750 тисяч. Частина з них була обслуговуючи. 700 – це вже бойові частини, які не мають відповідно ресурсу для ведення бойових дій уже в форматі досвідчених структур, які мали досвід і в Україні, і в Сирії, і в інших так, місцях. Залишилось біля 10% тих, які дійсно ще мають бойову підготовку. Це, як правило, повітря-десантні війська, десантно-штурмові, морська піхота і деякі спеціальні підрозділи, які використовуються на цих стратегічних напрямках. Але пускаються спочатку мобілізовані, а тоді задіються відповідно професіонали. Така модель дії сьогодні працює в Росії. Але те, що вони втратили поряд з живою силою, наприклад, десятки тисяч різної бронетехніки, ну, наприклад, до 9 з чимось уже танків тільки. В них все було в строю до 10 тисяч на момент війни. І то не всі були справді. Тепер вже їх практично немає. Зараз дефіцит танків, те, що вони намагалися реабілітувати з радянського періоду, виробляється дуже-дуже мало. Та ж саме, як і ракет, артилерій, стволів, багато чого немає і боєприпасів. Тому 50% вони змушені брати в Північній Кореї і в Ірану. А вони вичерпні там, тим більше там вже йдуть війни реально, або реальна війна в Ірані, або передумови, наприклад, тієї ж Північної Кореї із Південної та й США, напруга колосальна. Тому дефіцит в будь-якому випадку буде. І знищення кожен день резервів ворога, це 1300, як ми говоримо, 1400, 1700, це потужний підрив обороноздатності російських військ, і вичерпність в будь-якому випадку буде. Єдиний момент, треба виставити на стратегічних напрямках, маневрувати правильно, щоб ми не підставили свої війська, але проводити нестандартні операції, щоб нищити все більше і проводити контрудари, щоб ворог губився. По Курщині перший був шок, включаючи Путіна. Але такі удари повинні бути і стратегічні, і локальні в різних точках. Тоді ворог не зорієнтується. Він привик поступово масовані наступальні операції. Поступово лобові атаки заходять з флангів.
А тут треба це все ламати щоденно. І саме головне ще, поряд з тим, армія дронів повинна накривати всі аеродроми щоденно. І з КАБами Су-34-Су-35, і стратегічні, і центри пуску шахедів, які ми говоримо, щоденно, і ракетні системи, які ще не пускаються, але балістичні, які можуть пустити бути. Якщо ми вже маємо сотні тисяч безпілотників, то повинні бути щоденні удари по стратегічним об'єктам, які створюють проблеми кожен день. Всіх структур. Аеродроми, пускові установки ракет, відповідно, пускові установки любих типів безпілотників, склади боєприпасів, центри підготовки отих резервів, включаючи не тільки корейців, а й росіян. І це буде створити проблему, що літак не підніметься. Не підніме, відповідно, снаряд або КАБ, або ракету. Оце те, що створює передумови знейтралізувати ще на етапі підготовки або злагодження російських збройних сил і, відповідно, вогневих засобів. Така тактика повинна бути щоденно і масована, маючи, як доповів уже і Фьодоров, і Міноборони, мільйони дронів, які виробляють за рік, уже по силі кожен день це робити і особливо бити не просто по якимось територіям, а масово підготовивши операції по конкретним об'єктам, які створюють величезні проблеми і громадянам України, і нашим військам. Микола Грориш, вдячна вам дуже за цю розмову. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України в 2005-10 роках, був з нами на зв'язку, друзі. Я прошу вас обов'язково коментарем підтримайте цю розмову вашим лайком. І так само підписуйтесь на YouTube-канал «Свій час», якщо ви досі не з нами. Бережіть себе і до зустрічі!